Вітаю, це програма «Гість у студії». Мене звати Владислава Стецюк. Сьогодні до нас завітала Оксана Зигалова, заступник директора Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Я вас вітаю в нашій студії. Я вас вітаю. Власне, центр професійної технічної освіти. Я так розумію, що ви займаєтесь навчанням або перекваліфікацією людей, які, наприклад, там вивчились на одну професію, але себе в тому фасі не знайшли або, відповідно, не знайшли роботи. Чи багато до вас людей звертається? І який вік середній тих людей? Це молоді люди або старше покоління? Так, ми дійсно професійно-технічний навчальний заклад, який займається освітою дорослих. Це єдиний навчальний заклад в області серед 25 професійно-технічних навчальних закладів, який дозволяє дорослому населенню здобути професійно-технічну освіту, перенавчитися або підвищити кваліфікацію. Про обсяги навчання звертаються дуже багато. Це зазвичай і основне наше завдання, звичайно, це зареєстровані безробітні, які звертаються, не звертаються, а їх направляє служба зайнятості. І обсяги у рік приблизно навчаємо біля 8 тисяч осіб. Але це не лише жителі Рівненської області, це і жителі різних регіонів України. Біля 50%, на сьогодні це вже рівно 50%, це слухачі з інших регіонів України. А власне, 50% слухачів з інших регіонів України. А чим це зумовлено, що до вас їдуть жителі інших областей? Не обов'язково їдуть. Їдуть це також. У нас є свій комфортабельний гуртожиток готельного типу на 160 осіб, який дозволяє розміщувати слухачів з інших районів області, з інших регіонів України. А крім того, ми застосовуємо такі технології навчання, які дозволяють працювати на відстані. Тобто це дистанційні технології навчання. Розкажіть, будь ласка, чому у вас можна навчитися? Які професії опанувати або підвищити свою кваліфікацію? Насправді, спектр професій широкий. Це цифра 56 ліцензованих професій. Надзвичайно багато, і це все професії робітничої кваліфікації. Крім того, на базі цих 56 ліцензованих професій у нас розроблено біля 200 різних напрямів навчання, курсів цільового призначення, тобто навчання за компетенціями. Якщо в рамках професії, наприклад, потрібно підвищити кваліфікацію в якомусь напрямку, здобути якісь окремі компетенції, розробляється відповідний курс підвищення кваліфікації, короткотерміновий курс, і за таким курсом відбувається навчання. От сьогодні ринок праці, певне, вже страждає від того, що не вистачає саме кваліфікованих робітників таких виробничих професій. А власне, виші у нас більше зараз спрямовані на професії там менеджменту, юриспруденції, філології. От скажіть, саме робітничі професії, які зараз найбільш затребувані на ринку? На які професії, можливо, ви робите акцент? Так, дійсно, на сьогоднішній день на ринку праці спостерігається дисбаланс між професійною кваліфікацією населення і потребами роботодавців. Тобто, дуже часто професія не відповідає, або професія відповідає, але ті вміння і навички, які здобули ще, можливо, раніше, вони не відповідають вимогам роботодавця. Ну, це питання також вирішується через навчання, через професійне навчання з залученням роботодавців. Щодо попиту, які найбільш затребувані професії, це, звичайно, сфери сільського господарства, тому що ми край аграрний. І у нас є багато професій ліцензовано у сфері сільського господарства. Це, наприклад, робітник фермерського господарства. Це така професія, яка об'єднує в собі 5 монопрофесій. Після навчання слухачі отримують посвідчення водія категорії БЦ, посвідчення тракториста-машиніста категорії А1, доєра, тваринника, сльосара з ремонту устаткування, сільськогосподарського устаткування. Це трактористи усіх категорій. Крім того, є потреба на професії деревообробки, металообробки, такі як верстатник деревообробних верстатів, столяр-будівельник, комплектувальник меблів, токар, фрезерувальник, електрозварник ручного зварювання. Спектр широкий. А чи є якісь, можливо, такі унікальні професії, які вирізняють ваш центр з-поміж інших?
унікальні професії. Чи вони всі, можливо, типові, однакові, затверджені для всіх подібних центрів? Ні, звичайно, вони не затверджені, тому що хаотично професії не ліцензуються. Стратегію визначає роботодавець у будь-якому випадку, і тільки радячись із роботодавцем, з нашим засновником Рівненським обласним центром зайнятості відбувається ліцензування нових професій. Тобто, якщо є на ринку праці потреба або передбачається потреба в якійсь професії, починається підготовка до ліцензування. Ну, я вже називала робітник фермерського господарства, не така поширена професія, вона є в нашому навчальному закладі, я її можу назвати унікальною, тому що за незначний період часу слухачі отримують дуже широку і високу кваліфікацію. Це одна із ще з таких цікавих професій, хочу назвати, це робітник зеленого будівництва, яка дозволяє вивчити не лише насадження, зелені насадження, але і основи ландшафтного дизайну, і проєктування в сфері ландшафтного дизайну. Це така перспективна професія. Перспективна, і у нас, до речі, заключена угода про співпрацю, партнерство із міським об'єднанням парків культури та відпочинку, на замовлення яких ми нещодавно навчали групу слухачів і використовували базу підприємства. Залучали викладачів, майстрів із самого підприємства до навчання. От зі слухачами зрозуміло, як у вас відбувається співпраця з самими роботодавцями? Співпраця відбувається як опосередковано, так і напряму. Взагалі в навчальному закладі створений такий орган стратегічного управління, як дорадчий комітет із числа ринкоутворюючих роботодавців області. До складу дорадчого комітету входить 16 роботодавців, які раз у рік, а за потребою частіше, збираються у стінах нашого навчального закладу, вносять свої пропозиції щодо розвитку навчального закладу, щодо потреб, щодо удосконалення матеріально-технічної бази. І приймаючи їхні пропозиції, ми реалізуємо їх у життя. Але крім того, дорадчому комітету допомагають працювати консультативні ради. Завдання консультативних рад – забезпечити відповідність змісту навчання, тобто робочих навчальних планів та програм, потребам роботодавця. І обов'язково роботодавці присутні при розробці планів, програм, вони їх погоджують, вони їх затверджують, присутні на усіх державних кваліфікаційних атестаціях. Людина не змогла знайти роботу або втратила роботу і з тим дипломом, який в неї є, не підшукала собі щось підходяще. Далі навчання, скільки воно триває, які, можливо, є форми навчання? Всі форми і методи навчання, які ми використовуємо, вони адаптовані до дорослого населення, тому що ми працюємо з дорослим контингентом. І, звичайно, застосовуємо ті форми, які найбільш прийнятні для дорослих. Навчання може бути як в груповій формі, формується група від 7 і більше чоловік, так і індивідуальне навчання. Індивідуальне навчання – це напряме замовлення роботодавця. І це скорочені терміни навчання. І відбувається воно також на базі роботодавця. Значно скорочується теоретична частина, яка проходить у стінах навчального закладу. Значна частина віддається на самостійне опрацювання, а виробнича частина, тобто виробниче навчання і виробнича практика, відбувається вже індивідуально на майбутньому робочому місці. Це індивідуальна форма навчання, а групова форма передбачає застосування і дуальні методи навчання, і дистанційні, правильно ви підмітили. Ну і окремо я можу, звичайно, зупинитись, розповісти про дуальну форму. Ну, дистанційне, я, наприклад, думаю, глядачі розуміють, що це таке, а дуальна форма навчання. Дуальна назва каже за себе, подвійна форма. Тобто, частина навчання проходить у стінах навчального закладу, а частина на потужностях виробництва. І з виробництвом заключається угода про те, що наші слухачі будуть у них навчатись на виробництві. Але навчання характеризується воно характерним модульно-блочним підходом. Тобто, частинку теоретичну слухачі засвоїли у стінах навчального закладу, закріпили її на виробництві. Знов повернулись у навчальний заклад – і знову повернулись на виробництво. Таким чином, теорія, немає розриву між теорією і практикою, тобто цілісне навчання. І, звичайно, за цей період, поки слухачі навчаються, роботодавець має можливість придивитись до слухача,
а слухач має можливість адаптуватись до робочого місця. І таким чином забезпечується і якість, висока якість навчання, і підвищується рівень працевлаштування наших слухачів. Але я хочу зауважити, що таке дуальне навчання, ми ще не практикували його у повній силі, в повній потужності. Ми лише маленькі елементи використовували, які не забороняло законодавство. А на сьогоднішній день, відповідно наказу Міністерства освіти і науки України, наш навчальний заклад, до речі, один із чотирьох закладів області, включений до переліку навчальних професійно-технічних закладів, які можуть у своїй роботі використовувати елементи дуальної форми навчання. Скажіть, будь ласка, скільки в середньому триває навчання? Я так розумію, що все ж це від фаху залежить. Так, від професії залежить, від кваліфікації, від розряду. Середній термін навчання – півроку. 6 місяців, 6,5 місяців, 7 місяців. А от якщо людина, наприклад, не зверталась в центр зайнятості, не перебуває там на обліку, вона може безпосередньо до вас звернутися, аби, наприклад, підвищити свою кваліфікацію або перенавчитись на якусь іншу професію чи ні? Звичайно. Незважаючи на те, що основне наше завдання – це навчання зареєстрованих безробітних, ми працюємо з різними категоріями населення. І ми маємо право надавати платні освітні послуги. До нас звертаються підприємства, звертаються фізичні особи, тобто як фізичні, так і юридичні особи. Ми заключаємо угоди і за кошти чи підприємств, чи фізичних осіб проводимо навчання як за професіями, так і за напрямами навчання. Ви кажете, от у вас навчається доросле населення. Це, я так розумію, люди середнього віку чи і люди вже такого старшого віку, які там, наприклад, от років 10 людині до пенсії, але от вже не знає, де їй допрацювати, де себе знайти? Ну, ви знаєте, аналізуючи так з досвіду своєї роботи, безробіття помолодшало. Угу. Якщо раніше, це були кінець 90-х років, слухачі 40-50 років передпенсійного віку, то сьогодні це контингент може бути і 20 років, від 20 до 40. Угу. Скажіть, будь ласка, ви говорили за форми навчання, які у вас є. Проблема у людей з інвалідністю, в принципі, завжди знайти роботу. Чи передбачені у вас от саме інклюзивна освіта? Так, звичайно, і це є те нове, чим ми зараз займаємося. Взагалі, осіб з обмеженими фізичними можливостями ми завжди навчали, навіть до того часу, коли з'явився новий закон про освіту, в якому передбачено створення інклюзивного освітнього середовища. Такі особи у нас навчались, вони були у групах, проводилось навчання, застосовувався індивідуальний підхід до слухачів. Але останній приклад, ми провели навчання групи із 10 осіб із вадами зору. Заключили угоду із університетом водного господарства та природокористування, на базі якого створено відповідний центр. І заключили угоду з їхнім викладачем. І спільними зусиллями, залучаючи наших викладачів, передаючи відповідний досвід, навчали таких слухачів основам комп'ютерної грамотності, технологіям обробки інформації. Слухачі вивчали редактор Word, системи електронних таблиць Excel, вчились працювати в мережі інтернет з електронною поштою і успішно завершили навчання. По завершенню навчання, який документ, який підтверджує, власне, те, що людина чомусь навчилась, ви видаєте? Якщо особа навчалась заробітничою професією, видається свідоцтво державного зразка, оскільки у нас всі професії ліцензовані і пройшли атестацію. Якщо навчання проводилось за курсом цільового призначення, тобто за напрямом, то видається посвідчення нашого навчального закладу та відповідний сертифікат. Дуже часто сертифікат спільний. Якщо це навчання на замовлення роботодавця, то це спільний сертифікат нашого навчального закладу та наших партнерів. Я знаю, що у вас є така послуга, як підтвердження, якщо я не помиляюсь, неформальної освіти. Що взагалі таке неформальна освіта і як ви її підтверджуєте? Неформальна освіта, коли людина має освіту, тобто володіє вміннями і навичками, але підтверджуючого документа немає. Угу.
І дійсно наш заклад має право підтверджувати результати неформального професійного навчання. Він один із трьох закладів в Україні, а це Рівненський центр профтехосвіти, Одеський центр профтехосвіти Державної служби зайнятості і Київське вище професійне училище номер 33, яким надано право підтверджувати результати неформального професійного навчання за професією кухар з 3 по 6 розряд. А от як це відбувається, як людина підтверджує, власне, те, що вона щось вміє? У центрах зайнятості взагалі ця функція, координація, делегована центрам зайнятості. В центрі зайнятості є вся інформація, особа звертається у центр зайнятості, надається так звана анкета самооцінювання, де людина може ознайомитись із вимогами, що вона повинна знати, що вона повинна вміти. Віддається ця анкета самооцінювання, особа знайомиться, якщо бачить, відчуває в собі силу, звертається в центр зайнятості і видається направлення на проведення процедури оцінювання, тобто підтвердження цих результатів неформального професійного навчання. Після того потрапляє у наш навчальний заклад, і ми починаємо процедуру оцінювання, тобто організовуємо іспити, теоретичну частину, практичну частину. І маю сказати, що не всі підтверджують. З 2016 року 5 осіб не підтвердили, а взагалі всього пройшли підтвердження вже 52 особи. На завершення нашої розмови, ми з вами поговорили про ваш центр, про те, чим ви займаєтесь, яку освіту, які знання можна здобути. Проте всі ми не стоїмо на місці, ніщо не стоїть на місці, всі ми рухаємося в якомусь напрямку, чи вперед, чи в зворотньому. Які плани на майбутнє, можливо, якісь нові професії розробляються, чи, можливо, якось збираєтесь розширюватись, можливо, додавати якісь нові цікаві освітні елементи в свою роботу? Одним із пріоритетів розвитку нашого навчального закладу – це є дистанційне навчання. Ми про нього не казали, але ми його широко застосовуємо. Сьогодні, наприклад, проходить апробація новітнього обладнання, яке нам передали для апробації наші партнери, для того, щоб забезпечити високу якість навчання. Тому що звичайне використання Skype чи інших програм віддаленого спілкування, воно не забезпечує достатньої якості. А є спеціалізоване новітнє обладнання, і сьогодні ми проводимо його апробацію. Тобто, перше, це, звичайно, покращити матеріально-технічну базу у дистанційному навчанні, забезпечити розробку, у нас вже є визначений на перспективу перелік курсів дистанційного навчання. Ми сьогодні їх маємо багато, але плануємо розробляти ще більше. І, звичайно, розвиватись у сфері надання освітніх послуг в інформаційних технологіях. Маю сказати, що на базі нашого навчального закладу створено ресурсний центр інформаційно-комунікаційних технологій, на базі його ліцензовані професії IT-сфери. І на базі цих професій, якщо особа не хоче опановувати робітничу професію, ми розробляємо також курси підвищення кваліфікації. Це і веб-дизайн, це і 3D-моделювання, тобто робота в програмах Autodesk 3DS Max, робота в програмах AutoCAD, ArchiCAD. Це проєктування, створення комп'ютерних мереж. Напрями досить широкі, і тому плануємо в цьому напрямку також розвиватись. Наразі час нашої програми вже вичерпано. Я вам дякую за таку цікаву і змістовну розмову. І сподіваюся, завдяки вашій роботі, роботі вашого центру, той дисбаланс, який сьогодні є на ринку праці, все-таки буде подоланий. І у нас з'явиться більше кваліфікованих професіоналів, саме яких сьогодні потребують роботодавці. Я вам дякую і бажаю не втрачати надію. Ми є той рятівний круг, який завжди допоможе себе знайти і відкрити нові сторони. Глядачам нагадую, це була програма «Гість у студії». Бережіть себе!